очередь идут военные разработки, потом они перетекают. Девация, поносить кольчугу, еще что-то. У нас наверняка просто шерсть работает. На каждый сгиб. Да. Слава Украине! Героям слава! Лех, такі гарні хлопці, руки такі не красиві. Ми сподіваємося, що вже до кінця цього року це все буде повністю автоматизовано. Завантажено повністю, ми бачимо. Саме зараз, тоді, коли нам та допомога потрібна найбільше, ми її отримали, сформовані розміри, сформовані партії. І ви бачите, що за моєю спиною стоїть автомобіль, який зараз піде в лінію в зону АТО для того, щоб передягати людей, які зараз виконують там завдання. 30 тисяч комплектів, значить, уніформ, 70 тисяч пар чоботів. Це вже є кількості, з якими якраз системно можна працювати. І якраз при цьому ми бачимо також зародження, я думаю, інновативної, нової української системи логістики. Би сказати, що та система, яка була запроваджена з радянських часів, вона не працює. Тим більше вона не працює тоді, коли є загроза територіальної цінності і цілісності, і тоді, коли наша армія сьогодні воює. Звичайно, ми міняємо підходи до логістики на ходу, на марші, і система забезпечення, саме завдяки тому числі волонтерських організацій, нових підходів буде мінятися. Вона буде мінятися на краще. Це буде сучасний підхід, який забезпечує Збройні Сили якісною формою одежі, якісним озброєнням і технікою. І хотів би сьогодні сказати слова вдячності, пан посол, вам. Ви зробили дуже велику справу, дуже серйозно допомогли. Я хотів би вам подякувати і сподіваюся на те, що в подальшому ми так само будемо працювати. Дозвольте вам лист подяки вручити і побажати вам всього самого найкращого.